Папулечка прийшов в наш камін. Так що вечором тобі є чим зайнятися. Собирать будеш його. Зараз я відкрию коробку. Коробка упакована хорошо. Федекс привіз. Короче, коробка упакована хорошо. Коробка большая. Як бачиш, наші 2 ковра. І він лежить. То коробка величезна. Потім я зараз її вскрию. І продовжу відео потім, коли вскрию. Так, вскрили коробку. Стань Наташа рядом, щоб папа побачив реальну висоту. Наташа висока, коробка, бачиш, яка трошки ниже, ніж плечо в неї. Він такий. Ну, а далі вскривати скотч. Повскривай мені скотч. Пінопластом все викутано. Подивіться, що тут собирати треба. О, це коробочка. Бачиш як? Інструкція яка тобі. Не забудь їх гарбіч викинути. Так, тут щось, якийсь пакет жовтий. Куча пінопласта. Бачиш, що це? Це якісь ці запчасти. Собирать же надо, однако. Ну, все равно это хорошо, что вони так укутали його пінопластиком, щоб нічого не тріснуло, ніде. Не лежить, вдруг упадуть. Да, відкривай, подивимося. Це, наверное, саме этот камін, саме стекло уже. Догревательно, да, горячий чай. Ну, подними коробку. Начина вытянуть. Покажи коробку. Так, ладно, все есть. Дальше. А це саме дерев'яшки вже пішли, да? Бачите, по номерам 12, тонкі. Це полочки, наверное, чи перестіночок якийсь. Тоже 3,19. Ладно, нічого не витягую, нехай так і лежить. А потім вже сам розбереться. Да, все тоненьке таке. Де ж дерев'яшки? Все дерев'яшки. Дерев'яшки. Толстенькі. 17-ка. Бачиш, цвет такий. Під твій акваріум. Точно. Точно твій акваріум. Що? Як ви мені там сказали, мама, розвлікайся. А тепер я кажу, папа, развлекайтесь, пожалуйста, вечером. Так, нам тут посылочка пришла. Распаковочка. Посылочка. Повернись ко мне передом, к лесу задом. Ну, посылочка, ну повернись ко мне передом, к лесу задом. Посилочка, короче, тут что-то не може повернуться. Вона вирішила упасти. Вау, Уляна влізла. Да. Я тебе в інтернет виложу. Ми отримали посилку. Кровать для Ульяни.
А в реалії це должен бути камін. І він буде у нас збиратися. Да. Це саме основне. Там камін. А це шкафчики, дерев'яшки тут всякі. Це у Яни там коробочки. Да, инструкцию в это можно в мусор выбросить. Сразу не читать, сразу выбрасывать. Это будет моя... Зачем нам читать инструкцию? Так что будем собирать камин. Будет он у нас стоять на этом месте. Тут мы уберемся. Будет красиво. Цвет аквариума нашего. Так что будем делать красоту. І теплоту. Він у нас буде електричний, він буде і гріти нам вместо реального каміна буде, дров'яного. І для красоти там шкафчики, полочки. Сейчас буду ставить камин. Комары набагато времени. 10 часов. Тут камин прикрутить просто 4 самореза и все. Прикольно. Ну и крылья, конечно. Крылья, в принципе, хорошо, як на стену. Мама молодец. Единственное, конечно, что хотя бы маму можно чистить. Конечно. Хотелось бы побольше размер самого камина. Ну, в принципе, костер он тоже маленький. Так что смотрится классно. Все. А, я забыл дверку закрыть. А, я закрыл. Там даже модемчик ставил внизу. Все красиво. Надо только все наклейки поснимать, было не вид портить.